Діяльність Народного фронту з перших днів знаходження в парламенті є продуктивною в протидії російській агресії і пропаганді. Хочу нагадати, що 23 лютого поточного року я звернувся до Служби безпеки України про те, щоб громадянку Росії Столярову, яка була шеф-редактором каналу «Інтер», за її поведінку і агітацію проти діяльності України видворили з України. Реакція була миттєвою. До четверга ми давали часу те саме зробити з громадянином Шуваловим, який те саме редагує політику каналу «Інтер» і розпалює ненависть і робить протидію українській владі. Чому нема до сих пір реакції нашої Служби безпеки? Я прошу вас взяти цю ситуацію на контроль. Дякую за ваше запитання. Насправді Служба безпеки України не знаходиться в системі органів виконавчої влади, має окремий статус, але ви зараз оприлюднили інформацію, я обов'язково її доведу до керівництва Служби безпеки України. Дякую.